Хотів би привітати ще двох українців, які повернулись на батьківщину, і подякувати і президенту України, і всій команді, яка працює над наполегливо працює над тим, щоб повернути кожного українця, який зараз знаходиться в полоні Мордору. Це повинно бути беззаперечним фактом, що ми повернемо кожного українця, який знаходиться в застінках Російської Федерації. Дійсно, жахливо бачити, що люди утримуються в таких умовах і їм не надається відповідна медична допомога. Всі наші спеціалісти повинні докласти необхідних зусиль, щоб повернути їх до нормального життя якнаймога швидше. Будемо вболівати за це.